Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я Соломія Струс. Тернопільський господарський суд частково задовільнив позов Міністерства соціальної політики України до управління сім'ї та молоді Тернопільської облдержадміністрації. Суд зобов'язав стягнути з управління сім'ї та молоді на користь позивача 9563 гривні і 20 копійок. Таке рішення оголосила сьогодні суддя господарського суду Ірина Гирила під час 6-го судового засідання у цій справі. Міністерство соцполітики позивалося через неналежне виконання договорів про організацію оздоровлення та відпочинку дітей у Молодій гвардії за рахунок бюджетних коштів. Матеріальну шкоду, завдану держбюджету, оцінювали у 48 тисяч і 82 гривні. Подробиці у сюжеті Анжели Шове. У судовій залі відповідач, начальник управління сім'ї та молоді облдержадміністрації Ігор Чорний з адвокатом, Ігор Стефанів, представник Державної аудиторської служби України, яка здійснювала перевірку законності відправлення дітей до табору «Молода гвардія» поблизу Одеси. Представника позивача не було. Під час засідання, яке тривало близько півтори години, суддя Ірина Гирила провела з'ясовування обставин і дослідження доказів по справі. Після цього відбулися дебати. Це справа не підсудна господарському суду. Друге, навіть якщо вона була підсудна господарському суду, то позов слід було б відмовити, оскільки в даному випадку управління, як відповідач, діяло по духу закону, відповідно, позивач стверджує, що треба було виконувати абсолютний формалізм. Водночас, абсолютний формалізм суперечив би принципам соціальної держави, верховенського права, також принципу належного врядування, яке випливає з практики Європейського суду з прав людини. Дана категорія справ розглядається господарськими судами в Тернополі, в Україні, і відповідно, на нашу думку, є підвідомча господарським судам. В зв'язку з цим, також хочу додати, що договірні зобов'язання, які були укладені попередником відповідача, тобто відділом сім'ї і молоді Тернопільської обласної державної адміністрації з Міністерством праці і соціальної політики України, були порушені, завдані цим порушенням кошти повинні бути відшкодовані. Під час перерви, яку для прийняття рішення у справі о 12-й годині оголосила суддя Ірина Гирила, відповідач Ігор Чорний сказав. Коли ми направляли дітей в молоду гвардію з багатодітної сім'ї, на цей час не було посвідчень багатодітної родини, але ми надали всі докази, що дитина знаходиться у складі багатодітної сім'ї. Нам дали порушення те, що ми направили 10 дітей, які не мали права їхати в дитячий центр «Молода гвардія», оскільки зазначалося, що в нас довідки не тої форми. Але в нас були наявні довідки, де чітко прописано, що діти перебувають на диспансерному обліку з печаткою лікарів, з діагнозами і зі всіма висновками від поліклініки, від комісії. Третя – це категорія 8 талановитих обдарованих дітей, де зазначалося, що діти не мали права, оскільки в них був диплом не того рівня. Знову ж таки, різними наказами, які сьогодні розглядалися в суді, було передбачено те, що діти є талановиті, мають диплом міжнародного рівня. І, зокрема, міністерство також надало дві іменні путівки. Тобто ми дітей направили законно, згідно наказу міністерства, згідно розподілу безпосередньо Міністерства соціальної політики. Ігор Стефанів, представник Державної аудиторської служби України, від коментарів відмовився. Надано мені дорученням, тобто довірністю голови Державної аудиторської служби, представляти інтереси Державної аудиторської служби, на жаль, не надано повноважень коментувати дії, рішення Міністерства соціальної політики України і, зокрема, Державної аудиторської служби України. Тому, на жаль, коментарів не можу дати. У 12:45 суддя Ірина Гирила оголосила рішення. Позов задовільнити частково. Стягнути з управління сім'ї та молоді Тернопільської обласної державної адміністрації на користь Міністерства соціальної політики України завдану державному бюджету матеріальну шкоду збитки на загальну суму 9563 гривні 20 копійок та 350 гривень 45 копійок в повернення сплачених позивачем судових витрат. Анжела Шова, Василь Панчук, новини. 7 листопада 2018 року господарський суд ухвалив позовну заяву від Міністерства соціальної політики України до управління сім'ї та молоді облдержадміністрації та відкрив провадження у справі. Перше підготовче засідання у господарському суді відбулось 28 листопада 2018 року.
Реконструкцію даху Тернопільського драмтеатру завершили, повідомив директор театру Борис Репка. На проведення реставраційних робіт з обласного бюджету виділили 4 мільйони гривень. Реконструкція даху площею 2370 метрів квадратних тривала 3 місяці. На експлуатацію покрівлі фірма-підрядник АРЕС дала гарантію 100 років. На реставраційних роботах було задіяно 18 робітників. За словами Бориса Репки, востаннє дах ремонтували близько 40 років тому. Після того, як вже впала стеля в нас, в фойє театру, ми, колектив, ми звернулися до обласної ради, до адміністрації про те, що якщо ми цього року цього не зробимо, то ми можемо втратити пам'ятку архітектури місцевого значення. І найбільший мистецький заклад, який є в нашій області. Борис Репка також розповів, що наступним етапом реконструкції будівлі театру буде відновлення фасаду. Фасад наш такий, ну такий він дуже понищений. Понищений саме через те, що текла. Цей дах він був дірявий, він протікав, і вже ці такі вже деякі елементи. Такі складно буде їх відновити, але ми їх відновимо, бо це будуть реставраційні роботи. Це дуже дорогий проєкт. Я думаю, що ми не зможемо його забезпечити вповні, щоб це, скажімо, за один рік змінити весь фасад. Це буде, певно, що по частинні роботи. Спочатку фасад від площі, основний цей фасад. Ну, я думаю, по мірі поступлення коштів. 105 учнівських команд з Тернопільської, Львівської, Хмельницької, Вінницької, Чернівецької, Рівненської, Луганської і Запорізької областей беруть участь в інтелектуальних змаганнях у Тернополі. Це учні 10-11 класів і студенти перших-других курсів юридичних коледжів. Західноукраїнський турнір «Настус Вінцери» за кубок ректора розпочався на юридичному факультеті Тернопільського економічного університету. Зараз ми знаходимося у соціолого-психологічній секції. Тут працює три команди, також є секунданти та члени журі. За кілька хвилин тут почнуться дебати. На кожному етапі є свої критерії відбору, свої оцінки. Потім ці всі оцінки сумуються, після чого кожна команда отримує свій визначений результат. Команда Тернопільського обласного навчально-реабілітаційного центру «Нескорені» на турнірі вперше. Головне не здаватися і все обов'язково вдасться. Ми готувалися, у нас в школі була деяка підготовка, кожен шукав якусь інформацію в інтернеті цікаву, та й самі дещо знали. Тут всі багато знають, в кожного є шанс перемогти. Тримайтеся, вірте в перемогу, не здавайтеся, не переживайте. Ольга Хома – секундант. Дівчина фіксує час виконання завдань. У нас є певний регламент, в нас є прописано чітко певна кількість часу на виконання кожного завдання, тому ми дотримуємося цього регламенту. Учасниці команди – захисники слова із міста Коростишів, що на Житомирщині, до змагань готувались 2 місяці, каже капітан Юлія Сингаєвська. Ми маємо великі надії на цей захід. Зокрема, ми сподіваємося розширити межі своїх інтересів та більше дізнатися про правову сферу у нашій країні. Адрес нашої команди – Пераспора Адастра через терни до зірок. Запорізький академічний ліцей назвав свою команду «Клевер». Розумний навчальний заклад бере участь у турнірі «Втретє». По-перше, ми готувалися морально, тому що ми розуміємо, що тут зібралася майже вся Україна і дуже складні випробування. Ми команда молодці, по житті ми мудреці, ми команда клевер, разом ми форевер. Третій відкритий турнір відбувається у формі дебатів у 4 напрямках – історія, право, соціологія, міжнародне право. Цей турнір проходить у нас 2 дні, різні етапи. Сьогодні команди будуть змагатися в дебатному турнірі, тобто їм були представлені теми, які вони опрацьовували, і сьогодні вони зможуть представити свої відповіді як доповідач, опонент. Відповідно, вони будуть рецензувати відповіді один одного і визначати, яка команда обґрунтує краще свою позицію. Марія Котенко, Юрій Багрій, новини. Турнір триватиме 2 дні. Завтра учасники змагатимуться у брейн-ринзі та турнірі капітанів. Відбудуться майстер-класи, ділові ігри, тренінги, повідомила заступник декана юридичного факультету Тернопільського економічного університету Валентина Слома. І це всі новини на цю пору. Більше матеріалів ви можете переглянути на нашій сторінці у Facebook, UA Тернопіль, а також на сторінці у YouTube. Наступний інформаційний випуск дивіться о 19-й годині. До зустрічі!